Закарпатська обласна рада профспілок підбила підсумки обласного конкурсу на краще висвітлення діяльності профспілкових організацій у засобах масової інформації. Захід проходить уже 10-й рік поспіль та приурочений до відзначення Дня журналіста. Дні святкування професійного свята Дня журналіста проводимо таку зустріч, на якій підводимо нас оголошений огляд конкурс на краще висвітлення профспілкової діяльності наших профспілкових організацій, нашу профспілкову тематику. І сьогодні ми зібрали кращих журналістів нашої області. Під час засідання керівництво облпрофради нагородило почесними грамотами більше 30 журналістів краю за активну участь в обласному конкурсі на краще висвітлення профспілкової тематики в засобах масової інформації та з нагоди Дня журналіста.